Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні друге відео рубрики «Книжковий список вигаданого персонажа». І сьогодні під мій об'єктив потрапляє такий дуже відомий, і я впевнена, багатьма улюблений персонаж Ліса Сімпсон, яка, власне, є середньою донькою подружжя Сімпсонів з одноіменного мультика «Сімпсони». Власне, я думаю, майже кожен з вас бачив цей мультик, і я думаю, що він полонив ваше серце. Отож, стартував мультфільм 17 грудня 1989 року, і триває він дотепер. Мені здається, що він не має ні кінця, ні початку, адже ми знайомимося тоді, на початку 90-х, з цим подружжям, з їхніми дітьми, власне, в центрі мультфільма Гомер та Марч, подружжя, які мають троє дітей. Це Барт, старший син, Ліса, середня донька, та Мегі, немовлятко, яке нещодавно народилося. І, власне, вони були у цьому віці і на початку 90-х, і зараз. Проте те, що відбувається навколо них, їхні погляди на життя, проблематики і тому подібне, воно все змінюється з плином часу, стає актуальним до того моменту, в якому знімається цей мультфільм. Власне, повертаємось до нашої головної героїні Ліси Сімпсон, головної героїні в моєму відео. Це дуже розумна 8-річна дівчинка, її IQ 156-159, у різних серіях звучить різна цифра, тому ми точно не можемо знати, проте це дає нам зрозуміти, що вона дуже розумна. Вона, звісно, вже хоче вступити в хороший університет, і окрім навчання, вона багато читає, а також любить музику, а саме гру на саксофоні. Щодо її читацьких смаків, вони в неї надзвичайно широкі. Власне, спектр її читання захоплює як художню літературу від дитячих книжок до серйозної класики, так і різноманітні науково-популярні і загалом наукові твори, які торкаються і астрономії, та медицини. Як ми можемо це зрозуміти, Ліса є такою досить різносторонньою особистістю. Окрім неї, в сім'ї також є читаючий персонаж, і це їхній дідусь, який у вільний час, окрім того, що спить або нарікає на своє життя, все ж таки любить почитати. І, звісно ж, Ліса прагне долучити до читання і свою сім'ю. Власне, час від часу вона намагається втулити якусь книжку Барту, проте це не дуже вдається. І, власне, є одна серія, яка є взагалі, мені здається, такою культовою, адже там Лісі вдалося привезти свого батька у бібліотеку. Тобто, як ви зрозуміли, книжкова тема, вона є в серіалі. І справді, там виникає багато книжок. Якщо вас цікавить питання, яка улюблена книжка Ліси Сімпсон, то це «Таємний сад». Власне, книжкової теми у мультсеріалі досить таки багато. Періодично виникають книжки, які є популярними, актуальними на цей момент в США, або письменники, які також є на хвилі такого хайпу. До прикладу, в одному з епізодів з'являвся Ніл Гейман. Також Ліса Сімпсон є прихильницею Гаррі Поттера. Він просто не міг не з'явитися в цьому серіалі, адже, знову ж таки, він займає досить таку міцну позицію в сучасному світі, і, звісно ж, в Сімпсонах мусили обговорити і цей момент нашої сучасної культури. Звісно ж, любителі читати не могли не помітити оцього багатства книжок в цьому мультсеріалі, і, звісно ж, виник окремий читацький список Ліси Сімпсон. Власне, знову ж таки, він є на Goodreads. Посилання я обов'язково залишу, ви можете з ним ознайомитись. Це такий собі книжковий клуб Ліси Сімпсон. Знову ж таки, можна долучитися, починати обговорювати, що ви вже читали, відмічатися там. Ну, все дуже цікаво, особливо, якщо є прихильником цього серіалу. Я думаю, пройтися по цьому списку буде вам особливо цікаво. Як ми розуміємо, так як серіал ще в процесі, відповідно, книжковий список буде поповнюватися, і, знову ж таки, в різних джерелах звучить різне число, проте я зупинилася на такій цифрі, як 65. З мультсеріалу ми дізнаємося, що її улюбленою книжкою є «Таємний сад», проте давайте от розглянемо книжки, які є в її списку, тобто які вона читала в серіях. Одразу скажу, що частина з книжок в нас є ще не перекладена, що, знову ж таки, мусить слугувати таким стимулом для видавців переглядати якісь такі популярні штуки в США для того, щоб, можливо, збагатити і наш читацький ринок. Власне, я окремо виділю книжки, які я знайшла, що є вже в перекладі, і пройдуся по них, скажу, що я читала. Звісно ж, це «Гаррі Поттер», «Пепі Довга Панчоха», одна з моїх улюблених книжок дитинства, «Казки братів Грім», також мої улюбленці. Окрім цього, з цього списку я ще читала серйозніші твори, такі як «Під скляним ковпаком» Сильвії
Пла та ворон Едгара Алана По. Власне, щодо цього ворона, хочу сказати, що я прям пам'ятаю цю серію. Це була хеллоуінська серія, вона ось така містична, цікава. Щодо ж книжок, які не є в перекладі, їх є досить таки багато. Знову ж таки, я залишу посилання на її оригінальний список на Goodreads і залишу ось на екрані зображення книжок, які я не знайшла, що є в перекладі української мови. Якщо я помилилася і ви знаєте, що котра з цих книжок є перекладена, то, звісно ж, напишіть мені про це. Ну і загалом, будь ласка, в коментарях напишіть, що ви читали з списку Лізи Сімпсон і чи взагалі знали про нього. Ну і знову ж таки, давайте вже по добрій традиції таких сентиментальних відео я знову ж таки зроблю вам приємний сюрприз. Я хочу подарувати вам екоторбу з зображенням, власне, Ліси Сімпсон, який дуже-дуже зручно носити книжки. Ну, ось просто створені такі торби для нових книжкових покупочок. І окрім цієї торби, ще буде тематичний блок наклейок. Що потрібно зробити для того, щоб знову ж таки виграти оцей подарунок? Все дуже просто, як завжди. Просто бути підписаним на мій канал, бо я хочу, щоб подарунок виграв мій глядач. Та залишити будь-який коментар під цим відео. Про книжку, яку б ви читали чи хотіли прочитати. Написати, хто ваш улюблений персонаж з цього мультсеріалу. Або ж порадити мені, кого б з вигаданих персонажів і чий би книжковий список ви хотіли побачити в одному з наступних випусків цієї рубрики. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Всім па-па!